Кубометров 4, наверное, дров, чи 5, може. Ну, це 7 тисяч. Дрова ж такі, вони ж товстіші, чурками, все. А це ж, бачите, доски, обрізки. Тоді нанімаєш, пиляєш, тоді рубають на тонші. І ото кому як. Доволі багато. У мене кашолика стоїть у хаті, а то три кашолочки, я рушик спалюю. Ну я не за день, я топлю часа у 3-4 і часов до 7, ото, щоб прогрілося хоч трохи і все. Це селищником. Що з прошлого року осталось, так і є, ждемо з денег. Хорошо. Оформить оформили нас, а денег нема. Окупація була, ми виїжджали. Дали допомогу, а так би я не купив. Пенсія мала. Пенсія всю життя проробив, а пенсію дали мало. Скільки? Те, що 3-4 тисячі немає. Сосна 5 квадрометрів, я дав 5,5 тисяч. Ну, рублені, готові, рублені. Наскільки це вам вистачить? Так, щоб 5 квадрометрів мало. Так я взяв ще дубу. І ще дубу 5 квадрометрів взяв. Дуб 9,5. Сьогодні консультативні пункти. Покажіть якісь. А де це знайбільше? Та скажуть, ну, вона... Це тут, де приймають лікарі, да? Так, що ж було. Обоє поклеїли, ну, трошки це страшно. До речі, шкаф є, тут література є, іграшки, дітвора може погратися. Ну, пропонуємо чайку випити, а то бувало інший раз, тут чуть пізніше вже там і готуємо навіть поїсти трошечки. Вона маленька кімнатка, але вона тепленька, отаплюється вона тут білюксами. І кушетка, і ширма у нас є, і от. Бібліотека, лікарі, староста тут, всі. Зеленбут у мене також тут люди знаходяться. Ощадбанк приїжджають по потребі. Дзвоню, созванюємося і вони мені висилають машину мобільну. Сімейний лікар у мене виїжджає двічі на тиждень. Медична сестра працює кожен день у мене, крім суботи та неділі. А сьогодні у нас перший день, коли ми почали брати аналізи, тобто кров. Беремо аналізи, клінічний, ну, всі, що потрібно людям. І веземо швидко на Краматорськ.